Рада вітати всіх на занятті української мови для восьмого класу. Мене звати Саша Шевченко. Я викладачка школи майбутнє. Українська мова різнокольорова, кольорова. Не розмовляють. 45 мільйонів по всьому світу летить наша солов'їна. Повинні рідну знати діти України, щоб знати, як писати і підтримати розмову. Ми вчимо українську мову. Саме відчуття урока. Воно, взагалі, діто вернулось из прошлого. На жаль, у восьмому класі я цього не розуміла. Це дуже, на жаль. Е, і я шкодую. Які пам'ятаєте другорядні члени речення? Ну, ось починається. Ви кажіть, кажіть, викладайте. А значення обставина і додати. Почнемо з означення. Самого слова можна зрозуміти, що означення дає комусь ознаку, тобто характеризує. Відповідає на запитання, який, яка, яке. Його не так складно розрізнити, знайти в реченні, є, є єдина складність це те, що у нас є означення узгоджені і неузгоджені. З узгодженими все просто: лісові квіти, великий будинок, смачна страва. Що значить узгоджуване? Якщо я почну відмінювати слово квіти, лісові так само будуть відмінюватись. Наприклад. Немає кого чого, лісових квітів, знайти кого що, лісові квіти, і так далі. З неузгодженими історія інакша. Якраз таки ось цю частинку не можна поєднати і узгодити. Наприклад, сукня в горошок, сукня яка в горошок. Не можемо відмінювати. Якщо я почну відмінювати слово сукня, в горошок просто буде додаватися. Немає кого чого, сукні в горошок, дати кому що, сукні, в горошок і так далі. Тобто сукня відмінюється, а горошок залишається. Сік з вишень, так само, сік, який з вишень, будинок праворуч, тобто будинок який праворуч, він не буде відмінюватися. Оце єдина складність з означеннями, яку потрібно запам'ятати. Далі йдемо до додатку. Додаток насправді відповідає на запитання усіх відмінків, крім називного. Пригадуємо, є в нас родовий, давальний, знахідний, місцевий і орудний. Є ще кличний, але то вже інша форма. Відповідно, у нас є додатки прямі і непрямі. Потрібно запам'ятати прямі. Прямі це додатки, які стоять у знахідному відмінку і в них немає прийменника. Пригадую прийменник, це така частинка мови, яка має стояти біля іменника зазвичай. Наприклад, на, під, біля, ззаду. Тобто якісь, які будуть характеризувати напрямок, наприклад. Відповідно, якщо у вас є такий варіант, це прямий відмінок. От, дивіться, Сашко поклав книжку. Знахідний відмінок, до речі, це у нас знайти кого що. Відповідно, Сашко поклав кого що книжку. Прийменника нема, значить, це прямий. Додаток. Звістка облетіла село. Звістка е, облетіла, кого що село. Відповідно, село буде нашим прямим додатком. І другий випадок це коли в нас іде родовий відмінок, стоїть додаток, і перед дієсловим присудком є частиночка заперечна не. Наприклад, не підвів очей. Кого чого, родовий відмінок? Очей. І є ось ця заперечна частиночка «не». Непрямі усі інші. Там насправді є багато правил, але по-простому пам'ятаємо оці два, а всі інші належать до непрямих. Наприклад, Сонце пробивається крізь хмари. От ми бачимо крізь Хмари. Відповідно, сонце пробивається крізь що? Тут, ніби знахідний відмінок хмари, але ми бачимо крізь це прийменник. Відповідно, якщо є прийменник, значить це у нас вже непрямий додаток. Нам було. Весело. Було весело кому, чому нам. Відмінок не родовий, незнахідний, значить, це непрямий додаток. І обставина вона в нас вказує на місце, стан, причину, спосіб дії. Дивіться, їх насправді дуже багато. Їх запам'ятовувати не потрібно. Ви за сенсом будете зазвичай відрізняти, тому що можна логічне запитання поставити. Наприклад, сидять як поруч, тобто є спосіб дії. Постукав тричі, тобто постукав наскільки, якою мірою тричі. Стомився в дорозі, йшов уперед, куди, де, запитання логічні. Відповідно, це обставина місця. Часу мовчав кілька хвилин. Мовчав скільки часу? Кілька хвилин. Завжди хвилювався. Хвилювався який термін часу? Та, завжди. Відповідно, це про час. Причина. Розсміявся від радості, сказав згарячу. Тобто, з якої причини, йому було радісно, або він там е, був дуже емоційний, тому згарячо. Мети, тобто, для чого, зупинилася е, на відпочинок, тобто з якою метою. І умова: прийдемо за наявності запрошення. Тобто, ми прийдемо, якщо буде, за якої умови? І допусту прийшов попри всі попередження. Зазвичай е, допусту це запитання, незважаючи на що. Тобто, всупереч чомусь. Ну, як зараз в карантину. Так. Прийшли не на що. Так, так і є. Хороший приклад. Бачите? Це нам дає е, можливість нашу мову збагачувати і використовувати. Так. Тепер спробуємо е, визначити наші другорядні члени речення. Нам потрібно визначити, чим виражене виділене слово сполучення. По той бік очерет стояв чорною стіною, стиха потихуючи червонуватою куницею. E, значить, дивимося, e, підметом-присудком точно не може бути, бо ми цю тему не розглядаємо логічно. Mm -hmm. Але, в принципі, да, очерет стояв, ось наш підмет присудок, і e, тут таке, здається, довжелезне, але це все є одним членом речення. Як перевірити? E, він стояв як? Ставимо запитання. Тиха похитуючи. Відповідно, якщо запитання, як, з яко, як яким способом це буде обставина? Наступне завдання: виділене слово виступає непрямим додатком. Пам'ятаємо, що прямих у нас тільки знахідний без применника, родовий з заперечним. Лайфхак. Як ми це робимо? Для того, щоб спростувати собі життя? Значить, одразу я дивлюся. У мене є, в мене має бути непрямий. Я дивлюсь: у мене «об», у Б є не Г, родовий. і є Г теж не і родовий. Значить, це вже відпали варіанти. Тепер дивлюсь далі. У мене залишилось А, В і Д. А я бачу у В є виділений До, це наш прийменник. А якщо в мене є прийменник, значить це непрямий. Отак просто. Йдемо далі. Неузгоджене означення виражене інфінітивом, є в реченні. Інфінітив це першопочаткова форма дієслова, що робити, писати, читати, танцювати. Просто справа в тому, що інфінітив може бути усіма членами речення: і підметом, і присудком, і всіма другорядними, тому з ним є певні складнощі. Черниш наказав розвантажити коней. Нам потрібно саме було що позначення. Тобто, запитання, який? Черниш що зробив? Наказав. І наказав, що, що зробити відповідно, якщо запитання, що, то розвантажити у нас буде додатком угу. в цьому реченні, а не означенням. Порива, мене палке бажання послухати гірської Гущі гомін. Бажання, що робить, порива. І тепер дивимось, бажання і до слова послухати, яке можемо поставити запитання. Що від зробити? Слов... А від слова бажання спробуйте бажання і до слова послухати. Mm. Бажання яке. А, яке? Так. А чому? От такі от словосполучення, словосполучення, наприклад, мрія навчатися, мрія яка навчатися, бажання, бажання послухати? послухати, бажання яке послухати. Так, для нас це дивно звучить, бо здається, інфінітив, з якого це раптом він став означенням. Але от логічне запитання, яке, і, відповідно, воно є тут означенням. Він співак і не хотів жертвувати своїм голосом. Співак не хотів жертвувати. Ми не можемо взагалі не хотів жертвувати, розірвати, бо якщо ми скажемо просто співак не хотів, ну, не зрозуміло, що він там не хотів. Тому не хотів жертвувати, це наш цілий присудок такий складений. Далеко-далеко від скелі почали пінитися хвилі. Хвилі почали пінитися. Якщо ми залишимо просто хвилі почали, незрозуміло, що вони почали робити. Відповідно, почали пінитися це теж цілий присудок. Тобто в таких реченнях треба дивитися, якщо ми можемо розірвати два дієслова логічно, то друге дієслово буде не присудком. А якщо не можемо, то воно буде присудком. Людина найскладніша і найтонша система. Дивимося, людина є система, система, яка найскладніша і найтонша. Можемо, якщо почнемо відмінювати, системою найскладнішою, найскладнішій системі, вони узгоджуються між собою, відповідно, це означення узгоджене, нам не підходить. Б. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Доля своя, долі своєї, можемо узгоджувати шлях широкий, шляху широкого, теж узгоджується. Людина в пра праці перемагає все. Людина яка, людина праці. І якщо я почну відмінювати ось це е, словосполучення людиною праці. Людині праці, то це не узгодження. Це неузгоджене означення. А отже, це наш правильний варіант. Далі виділене слово є. Е, Наступним членом речення нам потрібно обрати. «О півночі Айстри в саду розцвіли. Айстри розцвіли коли, О півночі. Якщо у нас запитання коли, це обставина часу. Наступне треба знайти обставину місця. З голоду та холоду і півень не співає. Півень не співає, з якої причини? З, з голоду і та холоду. Та холоду. Тобто причина нам не підходить. Вдень піднялася піщуга і засипала грядки. Піщуга що зробила? Піднялася? Піднялася коли? В день. день. Значить, це час. Написати добру пісню, щастя для поета і музиканта. Дивимося написати пісню, відповідно, це наша з вами підмет написати. Е, є щастя, присудок. Це обставина. Дивіться, коли у нас написати. Є щастя. Пам'ятаєте, ось це тире? Тире, так. Відповідно, це між підметом і присудком. У нас тут взагалі е, з вами немає обставини. тому що написати кого що пісню це буде додаток. Е, щастя для кого? Для чого – для поета це буде додаток, тому тут обставини взагалі немає. І дивимось. вдалині, край села, висить синя мла. Синя мла що робить? Висить, висить де, вдалині, край села. Нам потрібна якраз обставина місця, тобто де наступне шукаємо додаток. Додаток це всі питання непрямих відмінків, тобто всі, крім називного. Історія це святая святих народу. Дивимось, тут у нас є тере, розуміємо, що тут підмет, а там далі присудок. Святая святих це у нас фразологічна сполука, тобто стійка, яку не можна поділити, вона значить щось най, найсвятіше у людини. Відповідно, святая святих, якщо вона не ділиться, то це буде все присудок. Тобто історія є святая святих. Значить, це присудок і нам не підходить. Життя без книг це хата без вікна. Дивимося. Хата. І ставимо логічне запитання. Яка? Яка? Без вікна. Відповідно, це означення значить не підходить. Я так люблю, люблю, що сіяти. І от у нас запитання, що? Відповідно, це буде додаток. Далі шукаємо знову додаток. Дуже просто можна одразу подивитися на слово його і зрозуміти, що це. І, що це займенник Він, і воно вже стоїть в якомусь іншому відмінку, тому можемо його одразу і обрати. Ось такі прості е, лайфхаки можуть одразу допомагати вам швидше і простіше і не читаючи навіть решту завдань, знаходити. Якщо подивитись на останній на площу і у млині, куди, де, тобто то знову ж таки е, це запитання обставини. Думи народу народу якого означення. Тобто тут потрібно насправді не зазубрювати, а намагатися шукати логічні запитання, і тоді буде більш-менш зрозуміло. Означення виділено в реченні. Шукаємо його. Залишив Грицько думку. І от пам'ятаєте, я говорила, є ось у нас там бажання вчитися, мрія танцювати, бажання яке, мрія яка, і думка тут яка? вернутися. Відповідно, одразу знайшли нашого значення. Воно просто не узгоджене. І тут завдання ускладнюється. Потрібно знайти в відповідності, підмет, присудок, означення обставина, і є в нас п'ять речень, якесь буде зайве. Дивимося. Люди прийшли посвятити паски. Mm -hmm. Дивимося. Ані у цьому році. Вдома самостійно. Дивимось, люди спочатку прийшли і дивимось, з якою метою, щоб посвятити. Ми можемо підставити, щоб, якщо з якою метою, значить це обставина. Значить, А у нас буде четверте. Уранці, йдучи до церкви, люди розглядали заквічені обістя. Обістя які сусідів, значить, це означення. Святкування розпочалося. Хто що розпочалося? Значить, це підмет. Скресання криги завжди свято. Теж лайфхак. Якщо у вас тере, значить тут буде підмет, а там десь буде присудок. І от, дійсно скресання є свято. Відповідно, свято це присудок. Ну і останнє в нас зайве я вибрала кого що долю, значить, це додаток. Пропоную рухатися до наступної теми. От, в принципі, знання а, цих другорядних членів речення і головних допомагає нам правильно їх ставити, а, якщо ми їх розрізняємо між собою, ми можемо правильно ставити їх у реченні, і відповідно наше мовлення виходить адекватним і зрозумілим для інших. У нас є в українській мові прямий порядок слів і непрямий. Насправді, українська мова не така вибаглива до цього порядку, і ми можемо його змінювати. Прямий порядок слів це ось коли в нас є підмет, знаходиться перед присудком, тобто я танцювала. Далі, означення має бути перед означуваним словом. Якщо я кажу про я, весела я танцювала, тобто означення має стояти переді мною, перед тим, кого воно означає. Додаток знаходиться після слів, від яких він залежить, тобто не десь в іншому місці, а обставина гуляє, де хоче, в якому хочеш місці став». Цей прямий порядок слів він притаманий безпосередньо офіційному стилю, ну, тому що це документи, та, і е, декуди, публіцистично офіційному, може бути науковий так само стиль, ну, він вимагає певної термінологічності. Пилип Орлик вирушив в Європу для переговорів з керівниками великих держав. Дивимось, Пилип Орлик підмет наш, він що зробив? Вирушив. Вирушив куди в Європу, для чого, для перевезення. Вся логічність. В художніх текстах ми можемо собі дозволити більше свободи і, відповідно, використовувати непрямий порядок слів. От якраз персонаж із Зоряних Він, він у нас такий мудрець і тому любив говорити метафорично. І от подивіться, завжди багато шляхів досягти цілі є. І ми розуміємо, що якщо робити прямий порядок слів, то ми зробимо завжди. Є багато шляхів досягти цілі. Спробувати всі, ти маєш. Ти маєш спробувати всі. Відповідно, це дуже часто притаманно і нашому живому спілкуванні, коли ми щось прибираємо, змінюємо, та, і це е, насичує е, наше мовлення. В літературі цей спосіб називається ще інверсія, як художній засіб стилістичний е, такого використання. Зверніть увагу, що не завжди ми можемо прям довільно ставити слова, як хочемо, навіть якщо ми письменники і хочемо дуже художньо і метафорично щось зробити, все одно є певна логічність. Сашко виконав два дні тому записані вправи. Тут дивимось на слово слово сполучення два дні тому. Незрозуміло, він виконав їх два дні тому, чи два дні тому йому ці вправи були записані. Тобто потрібно або вже тоді поставити до виконання або до вправи. Це може збивати з пантелику, тобто ми можемо плутатися, тому потрібно все-таки десь дотримуватись їх. Спробуємо це зробити на практиці. Неправильно побудовано речення: пропонована навчальна гра розвиває як увагу, так і мислення. Не лише чумацтво було соляним промислом, а й міжнародною торгівлею що масло було не лише соляним промислом. А, тобто, тобто треба змінити, бо виходить так, що ніби чогось далі не вистачає. Не лише, що масло було соляним промислом, а ще щось чимось було. Відповідно, нам треба поміняти. Тобто, це речення неправильно побудоване. Угу. Зараз спробуємо з вами відредагувати речення самостійно. Та не тільки вірне молоде покоління своєму народу. Не тільки молоде покоління, навірно, так. Та не тільки завжди молоде треба знайти вірний своєму народу. Супер, так, прекрасно. Ми та не тільки можемо ставити в будь-яке місце, головне, щоб у нас спочатку був виконавець дії, тобто наш підмет, і далі те, що він там робить. Успіхів великих досягли завдяки вони творчій праці. Взагалі вийшов ну, так, набір слів, ну, так? Та? Ми ну, маємо завдяки знайти. Праці. Вони... Вони досягли великих успіхів. Yeah. Супер. У магазині побутова техніка продається лише та, яка відповідає сучасним умовам. Yeah, Нормально. Ну, продається лише та техніка. У магазині, да, продається лише та техніка, яка. Відповідає учасному. Прекрасно. Тобто, дивіться, якщо у нас виглядає так, що у магазині побутова техніка, звучить, ніби це назва магазину побутова угу. техніка, нам треба зробити фокус на цій техніці, що вона продається. Відповідно, у магазині продається лише та побутова техніка, яка відповідає сучасним умовам. Прошу відповісти вас на хвилююче питання не тільки мене, а й багатьох інших. Одразу дам вам маленьку підказку. В українській мові дієприкметники активні суфікс суфіксами уч-юч, ач-яч, слово хвилююче. Ми уникаємо, ми їх маємо замінити. Ну, наприклад, дуже часто е, чую оточуючі, правильно говорити або оточення, або люди, які мене оточують. Тобто, тут одразу хвилююча, е, треба якось її замінити. Питання, яке мене хвилює. Супер. Прошу відповісти вас на питання, яке мене хвилює. Не тільки мене, не, але й багатьох інших. Прекрасно, так. Тобто, спочатку прошу вас відповісти на питання, яке хвилює не тільки мене, а й інших. інших. Самостійний Дуб зацікавив хлопців, перебуваючи на екскурсії. Виходить, що Дуб перебував на екскурсії mm -hmm. і ще когось там зацікавив, mm -hmm. так? Ну, Дуб зацікавив хлопців, перебуваючи на екскурсії. Ми маємо з вами. Дати виконавців цієї дії. Хлопці. Перебували ж хлопці на цій да. екскурсії. Тобто, перебуваючи на екскурсії, хлопці зацікавились виконавці самостійним дії самостійним тоб... дубом. Так, да, Зацікавились самостійним дубом. Дуже угу. цікавий, напевно, величезний якийсь був дуб, мабуть, одинокий. Мабуть. Оповідання написане Петром, відпочиваючи, усім дуже сподобалось. Відпочивав скоріше за все Петро. Угу. Дивіться, у нас Чим має так, що Петро відпочивав, так? і Маті. він же й написав щось, а всім потім сподобалось. Маті. Тобто ми зробимо так з вами. Відпочиваючи, Петро написав оповідання, яке усім, усім дуже а, сподобалось. Взагалі взагалі змінюємо. Так. Але сенс залишається і воно виглядає адекватно. Угу. Граючи в м'яча, мама покликала мене їсти. Ну, це... Коли я грався вже м'ячим, тоді мама покликала. Так, Бо виходить, що мама грала м'яча і покликала. Хоча такий варіант теж можливий. Тепер нам потрібно змінити порядок слів з неправильного на правильний. Схоже завдання з попереднім. Дізналися на уроках історії ми про мужніх і сильних захисників землі нашої. Поетично могло б так бути. але… Да. А, не, не на уроках історії ми дізналися і сильних захисників землі нашої, нашої землі. Прекрасно. Світ новий зовсім перед нами розкрився осяяний сонцем. Ну, тож не осяяний сонцем перед нами розкрився світ. Новий э, світ. Новий світ. Новий. Так, означення Осяйним перед сонцем. означуваним словом. Так. Прекрасно. Вулиці білими заметами, м'якими за кілька хвилин завалило. Ну, білими заметами. За кілька хвилин. За кілька хвилин завалило вулиці. А давайте так. Е, хто у нас е, ну, викон... вулиці? Угу. Ву, ну або вулиці за кілька хвилин завалило білими да. заметами. Прекрасно. Повинні любити учні і берегти природу. Учні повинні любити і берегти природу. Супер. Працювала добра бригада, виробнича влітку. Бригада. Виробничі бригада? Так, Добре, так. працювала влітку. влітку. Супер. Згори пісня жайворонка лине – і в повітрі тремтить. Пісня жайворонка Лине, з гори і в повітрі тремтить. Прекрасно. Угу. Спробуємо себе у ролі редакторів і відредагуймо речення: скупавшись у холодній воді, у нього була ангіна. Після того, як він скупався у Холодній воді, у нього була ангіна. А як... У нього була ангіна, після того, як він так, можемо так зробити. До речі, як правильно вжити форму хворіти. Е, якщо ми хворіємо, то хворіти на щось: хворіти на ангіну, хворіти на грип. Тобто це форма така стала, яку потрібно запам'ятати. Актуально зараз. Так. Угу. Дівчина побігла в школу, яка була натхненною. Дівчина, яка була натхненою, побігла в школу. Дуже часто ось цю підрядну частинку ставлять. Не до того слова, до якого вона стосується, з цим треба бути обережними. Послухавши передачу про Ліну Костенку, мені захотілося більше дізнатися про неї. Ну, можна і оставити, мені значить. чого угу. виглядає спочатку ніби ок. Але дивіться, що ми маємо пам'ятати: От якщо у нас йде така сполука зі словами послухавши, що зробивши, сказавши, прочитавши, і танцюючи, будь-яка сполука з дієприслівником, далі має бути виконавець дії. Тобто має бути підмет в називному відмінку. А тут підмета немає, тому що це захотілося, просто щось захотілося. Відповідно, я захотіла дізнатися про неї більше. То має бути ось ця, ось ця людинка, яка виконує цю е, дію. Тобто, послухавши передачу, я захотіла дізнатися. Тобто, тобто так не можна так сказати. Так не можна сказати, Дивно, звучить воно зовсім логічно. Так. Але вимагаємо. Підмета, та коли у нас є ось цей дій, це називається дієприслівниковий зворот, що зробивши, і він завжди вимагає виконавця дії саме підмет. І тепер е, пропоную подивитися, яка різниця між цими трьома реченнями. Я розповів вам усе, усе я вам розповім, вам я все розповім. Ну, Спочатку я головний угу. герой у нас він е, розповім. А теж розповім я думаю, розповість. Ну, розповім, да, Тільки розкажу. Розповім. Да? Так, розкажу. Да, Збираюся, так. Зробив? Усе я вам розповім. Насправді а усе я вам розповім більше, виглядає як питальне речення. Усе я вам розповім. Ага, Якщо поставимо знак так. питання, може бути запитальне. Насправді, дивіться, всі ці три форми правильні, просто в українській мові, як і в інших мовах, існує логічний наголос. І Якщо ми хочемо підсилити якесь слово, надати йому більшого значення, ми його ставимо наперед. Зазвичай тут я. Тобто... Я розповім. Усе я вам розповім і вам, тобто, Ребята та ось вас, це звучить якось нелогічно. Трошки порядок слів так. змінюється. Але знову ж таки, це буде більше притаманно розмовному стилю, якщо я ну, хочу та, зробити. Це... Да, Предповідні в какому-то. Не переживайте, все я вам розкажу. Так, дійсно. І тепер пропоную. Зробити дуже корисну, невеличку вправу про наголос, з яким часто у нас бувають проблеми. Я не буду зачитувати ці слова, а пропоную вам спробувати поставити в них наголос. І одразу вас підготую, що там точно наголос не такий, як ми звикли його чути. Тобто, якщо ви так сказали, значить це не чорнозем, а чорнозем? Правильно, чорнозем на О наголос чорнозем і так само чорнослив буде. І тут у нас не отаман, а отаман. Отаман так. дрова. Дрова. Квартал. Тут ти маєш то знати. Тут не вистачає 95. До речі, як можна запам'ятати за аналогію квартал, квартал. Я ви хотіли сказати, щоб хтось може сказати квартал. Так. Це в совєтські времена так казали. Квартал. Квартал. Так, зустрічається так. Страшне слово. Ну і останнє. Оле. Олені. Так. Олені. Олені. Так. Сам автор пісні не знає, не виз... не може визначитись, де поставити, але насправді маємо поставити на першому. О. О. Дякую вам за урок. Сподіваюся, вам було цінно і корисно і до зустрічі. Дуже вам. Дуже дякую. До побачення. Супер. Учитель супер і. В принципі, ну може, це вже і від віку залежить, але мені здається, що якщо б я був в восьмому класі по віку, то можливо, ще не все до мене дійшло. А тут все чітко і зрозуміло достаточно. Ви знаєте, вчителька мені дуже сподобалась. Вона може зацікавити вчити українську мову. І вона може докладно тобі розповісти, відповісти на твої питання, щоб ти зрозумів. W dni nie. W dni. Mm. Dosta. E, tak stawiam.